Геологічний музей Тернопільського національного педагогічного університету був заснований у 1991 році. Його засновником був професор Йосип Михайлович Свинко. Це стало справою життя науковця, розповідає професорка. Уся колекція – понад 1200 експонатів. Музей поділяється на 7 відділів, які показують всі етапи геологічної історії краю. Це вітрина кристалографія. Вона представляє нам форми знаходження мінералів в природі. Саме так виглядають фосфорити, марказити, різні зразки кварцу, а також руда свинцю. Дуже цікава гірська порода – це гіпс. От, гіпси можуть бути на вигляд. От такі, наприклад, це гіпс. Це кристали гіпсу. А от пластинчастий гіпс зустрічається у печерах. Він здатний пропускати світло. І через цю свою якість раніше у народі його використовували замість скла. Склили ікони, а рідше – вікна. Є тут і напівдорогоцінне каміння. З нього виготовляють прикраси та біжутерію. Тут представлені вже згадані моріони, представлені агати. Це, в принципі, найцінніше, що є в музеї. У відділі палеонтології – зразки закам'янілих рештків тварин, які існували 400 мільйонів років тому. Зокрема, це девонські риби. Є плавники, є частини головного панцира. А також головоногі молюски. Це ортоцерас. Це головоногий молюск, який мав таку витягнуту на цигарку подібну мушлю. От проживав він в крайній камері, з неї вилазив, він щупальцями був, вів хижий спосіб життя. А ця частина його мушлі використовувалась для регулювання глибини плавання. Важко уявити, що колись значна територія сучасної України була вкрита льодовиками. Але на території Тернопільської області не було льодовика. Була перегляціальна зона, тобто це була така тундростеп такий. Зараз такої природної зони немає. І в ній паслися мамонти, здоровенні тварини, в яких були отакі от бивні і отакі от зубчики. За цими зразками науковці можуть визначити вік тварини. Крім рештків мамонтів, геологи також знаходять роги турів. До 17 століття водилися. Ще король Ян III Собеський полював на турів в околицях Зборова. Тернопільська колекціонерка Дар'я Наконечна подарувала музею колекцію мушель. Завдяки їй ми отримали унікальну колекцію і класифікували, яка містить більше 500 різних мушель. Під час пандемії у музеї запровадили новий формат роботи – онлайн-екскурсії.